Ну, я сюди прийшов через те, що кілька днів тому влада, бандитська влада, не дослухаючись до думки народу, а дослухаючись тільки до своїх якихось кишенькових власних потреб, перекреслила долю України, перекреслила прагнення української молоді. Тому я прийшов сюди, щоб відстоювати своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, майбутнє своєї нації, своєї держави. Дякую.